Ноутбук кожному вчителю. За цією державною програмою школи Дніпропетровщини отримали перші 1500 ноутів. Передусім вони поїхали до педагогів сіл та селищ. Наступну партію передадуть криворізьким та дніпровським школам. Більше у наступному сюжеті. Сучасне навчання у школах без комп'ютерної техніки неможливе, говорить начальниця відділу освіти Першотравневської сільради Людмила Дем'янова. Нині вона забирає 26 ноутбуків для двох ліцеїв громади – у Лошкарівці та Криночуватому. Ноутбуки – це надважливо. Якщо ви розумієте зараз сучасних дітей, то їм не цікаво ходити в школу, де будуть просто якісь сухі, нецікаві підручники. Ноутбуки допомагають нам проводити освітній процес, допомагають впроваджувати державну освітню програму, а тим більше зараз дистанційне навчання, то ноутбуки – це перша допомога, це те, що повинно бути у кожного вчителя. 25 ноутбуків отримала для свого навчального закладу і директорка Магдалинівського ліцею Тетяна Полякова. Говорить, для повного щастя їм треба ще лептопів за 20. Зараз новітні технології, цифрові технології, і далі на слідуючий рік вступає в свою роль базова освіта, і тому нож в п'ятих класах вже буде, і для того, щоб краще готуватися до уроків і використовувати на уроках теж для дітей. До кінця 2021 року 349 шкіл Дніпропетровщини отримують майже 6 тисяч ноутбуків на 105 мільйонів гривень. 80 мільйонів з них – це державна субвенція. Решта – за рахунок обласного та місцевих бюджетів. Ці ноутбуки обладнані і інстальовані сучасним програмним забезпеченням, яке дозволить працювати і з електронними підручниками, і з комп'ютерними класами, дозволить працювати вчителям дистанційно і з класами, які зараз навчаються дистанційно. Щоб забезпечити всіх учителів Дніпропетровщини новітніми технологіями, треба ще докупити за 3000 ноутів. Тому в обласному департаменті освіти сподіваються, що держпрограму продовжать і у 2022 році. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».